Проєкт Державного бюджету України на 2016 рік доопрацьований з урахуванням прийнятих змін до Податкового кодексу та інших законів, що входили в бюджетний пакет, і ви прийняли сьогодні. Дохідна частина проєкту Держбюджету розрахована з урахуванням реформування податкового законодавства, в тому числі ЄСВ, зміни умов спеціального режиму оподаткування сільського господарства і запровадження рентної плати за видобування бурштину та інше. Прогнозні показники доходів державного бюджету на 2016 рік порівняно із затвердженими показниками 2015 року зі змінами збільшуються на 78,1 мільярд гривень на 15,1% до 595,1 мільярд гривень. Загальний обсяг видатків та надання кредитів державного бюджету на 2016 рік порівняно із затвердженими показниками 2015 року зі змінами збільшується на 86,7 мільярд гривень, 14,5% до 684,5 мільярд гривень. Проєктом бюджету передбачено підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму на 12,5% грудень до грудня попереднього року в два етапи – з 1 травня та з 1 грудня. Видатки на оборону та безпеку за урахуванням рішення РНБО від 11 листопада 2015 року на рівні 113,6 мільярд гривень або 5% від ВВП. Слід відмітити, що ми тут врахували десь приблизно 20 змін, які були внесені депутатами Верховної Ради протягом останнього тижня. Тобто зміни від бюджету, який був внесений вам від 11-го цього місяця, є десь 20, які виходять із тих законопроєктів, які ми з вами прийняли. Останнє я хочу відмітити, що у проєкті Державного бюджету України на 2016 рік дефіцит передбачено на рівні 3,7% ВВП в межах маяка МВФ проти 4,1% ВВП у 2015 році. Прошу підтримати в основу і в цілому згідно з пропозицією бюджетного комітету.